І на продовження випуску новин у нас актуальне інтерв'ю. У студії Вікторія Федотова, вона голова правління недержавної організації «Мартін Клуб». Організація «Мартін Клуб» допомагає дітям і їхнім матерям у кризових ситуаціях. Доброго вечора, наші гості. Давайте розпочну з запитання. Вчора ви написали про те, що не всі діти мають можливість отримувати дистанційну освіту. Добрий вечір. Так, не всі діти мають можливість отримувати дистанційну освіту. Як і до карантину, не всі діти мали можливість отримувати освіту. Хоча вона взагалі-то. Хоча держава декларує те, що освіта має бути у кожної дитини, і у дитини має бути доступ до освіти, можливість навчатися. І це право, таке невід'ємне право, його забезпечує держава. Ні мама, ні тато, ні бабуся, ні вчитель в школі. Його забезпечує держава як представник дитини в даному сенсі. Так, а чому не мають діти? Тому що нема в них там інтернету, нема в них засобів для отримання відеоуроків. Ну, от якщо казати про всіх дітей, є певна частка дітей, у яких немає опори в сім'ї, скажімо так. Сім'я не може бути ресурсом для дитини. З різних причин. Може, в сім'ї є дуже хворі люди. Так. Може, є психічні розлади у батьків або у когось в сім'ї, хто живе з дитиною. Може, сім'я дуже-дуже бідна. Сім'я може бути в даний момент просто в такій ситуації знаходитися, що вона не може дати ради дитині. Нема. У сім'ї може не бути комп'ютера. Сім'я може бути мати такі, ну знаєте, погляди, щоб дитина не ходила до інтернету і не дивилася телебачення, і це право сім'ї. Тобто є певний прошарок населення, який неспроможний в даний момент забезпечити таку базу для того, щоб дитина навчалася. Але якщо люди не можуть цього робити, то держава обов'язково має це робити. А що, вона повинна що це робити, забезпечувати. Роблять те, що, мені здається, те, що можливо на даний момент. Там онлайн-уроки, навчання, якісь дистанційні види самі місцеві вчителі впроваджують. Як на центральному рівні, так і на місцевому відбуваються якісь заходи. Що робити, щоб допомогти цим дітям? Я одразу скажу, що я вклоняюся низько вчителям, які навчилися за один місяць методиці викладання, майже всі, в різному віці вчителі. Ніхто їх не навчав цьому. А вони засвоїли і зараз викладають. І діти вже, звичайні діти, більшість дітей, вона вже втягнулася, і батьки, яким це дуже важко зараз, вони теж втягнуться. І в якийсь момент вони залишать дітям то навчання, і діти будуть навчатися. Бо діти гаджети засвоюють набагато простіше. Так. Але я ж кажу не про тих дітей, у яких є мама, тато, у яких є та база. Є опора. Я кажу про дітей, у яких немає і не було до карантину можливості нормального життя. І, здається, от в відповідь на питання, яке ви завдали, так, не тільки школа повалилася у дитини. Як тільки почався карантин, я і мої колеги, ми зразу зрозуміли, що буде щось таке страшне саме з нашими дітьми, якими ми опікуємось. Бо дитина, коли вона причеплена до школи, розумієте, не тільки до навчання, а ще й до вчительки, яка бачить, як дитина вдягнена, що дитина їла сьогодні, який в неї настрій. Це додаткова людина, ще одна людина, яка дитину бачить, яка має з нею зв'язок з такою дитиною, з дитиною в ризику. Так, я розумію. Зараз цієї людини не стало. Є вчителі, які телефонують дітям і піклуються про дітей, знають, що там в мене є Сашка на кінці села, і треба просто запитати, живий він чи не живий. Але цього замало, але це бажання людини. Вона може телефонувати, а може не телефонувати. Нормальна держава піклується про цей зв'язок. Яким чином? Через кого зараз можна допомогти? Зараз, якби я допомагала. Розумієте, громадські організації знають, як це робити. Це не від серця до серця, це менеджмент. І в державі має бути той менеджмент. Ми не за те, щоб всі були такі добренькі, знаєте, і піклувалися про дітей, і все віддавали дітям із-за своєї доброти. Ні, це професійно має бути. Це ризик. Зараз ми опинилися в стані, вся держава, в стані ризику, економічному. Так, це ризику для життя, екстрена ситуація, здоров'я, і так далі. Це екстрена ситуація. Що робить менеджер, директор, так, адміністратор? Що він робить в такому випадку, коли його підприємство опиняється в ризику.
Він сідає, збирає команду і продумує, такий є шлях, отут ми подолаємо так, отут так. Я не побачила, що наша держава, що хтось сів і придумав стратегію для 42 тисяч дітей, яких просто забрали з інтернатів і санаторіїв і розвезли по селах, і розвезли по тих сім'ях, куди до того їх не пускали. Просто казали, це небезпечна сім'я для дитини, тому дитина нехай буде в інтернаті. Зараз бац, карантин, і сім'я стала безпечна? Ні. Був такий ранок, коли 42 тисячі дітей, ні одна дитина, ні дві, а 42 тисячі опинилися в сім'ї, де не було чого їсти. І немає зараз чого їсти. Соціальні працівники розповідають, як вони привозили дітей, і просто батьків не було за адресою. Їх не було там. А дітей вже привезли, куди їх діти? Відвідують соціальні працівники у цих умовах, карантину? Вони Також вони також відвідують, як та вчителька телефонує на кінець села, розумієте? Дистанційно дитині. Також. Дистанційно контакт. Також і за бажанням. Якщо людина хоче, якщо у людини є, тяга така сердечна, але ж це ненормально. Це має бути стратегія, має бути прописані механізми, як здолати кризу, як попереджувати кризу, соціальну кризу. Наслідки будуть? Наслідки вже є. Ви вважаєте? Наслідки будуть через рік, через два, через три, через 12 років. От зараз діти не навчаються, а потім вони прийдуть 1 вересня, припустимо, так? Припустимо, що буде припустимо, там, що ми відмінено. Там вже, може буде відмінено, два тижні, може вони там довчаться. Ну, от вони приходять 1 вересня, вони пропустили 3 місяці, або там, 2-3 місяці школи. Вони до того нічого, важко було, засвоювали, так. Складно їм було. А потім вони приходять, і вони півроку не бачили букви, розумієте? І якщо є мама, і якщо є нормальна сім'я, яка підтримує дитину, то та дитина прийде, і вона буде підготовлена. Ця дитина не буде нас доганяти, розумієте? І цих дітей один-два на клас. На плечі вчителів буде. І вчителів, якщо чують вчителів, вони скажуть, вони знають своїх дітей таких. Такі діти є, і їх не так мало. Як допомогти, як вирішити ситуацію цю? Наприклад, в даний момент. Я розумію, що зараз нічого не відбудеться, ніхто не поїде там планувати. Я можу сказати вчителі, якщо у вас є ресурс, а я знаю, що у вас немає того ресурсу. Якщо є ресурс, просто зателефонуйте такій дитині, своєму двічнику, зателефонуйте, запитайте, чи є він сьогодні. Чи має він контакт хоч з кимось, чи є мама вдома. Бо я розумію, що вчитель і педіатр – це… сімейний доктор зараз, так? Це люди, які перші бачать, що з дитиною щось не так, не гаразд. Соціальний працівник один на село, або один на район, або два на район. І до них вже звертаються. Про мама вдома ви сказали. Зараз, якщо там вдома, якщо ми припускаємо, що дотримуються люди карантину, домашнє насильство розквітає, кажуть. Розквітає, так. Це зайвий привід для того, щоб знаходилися вдома, нема куди йти, нема куди збігти, нема де сховатися. І зараз дуже збільшилася кількість таких випадків, пов'язаних із домашнім насильством, так? Так, теж розумію цілком, що карантин – це міра, яка мала бути. І ізоляція – це така міра, яка мала бути. Але також, як і з навчанням дитячим, ми не були підготовлені до того, що будуть ці випадки, вони будуть законсервовані. І що люди, які… Вони не припинили чоловіки, таких жінок, які, у яких насильство вчиняється вдома, вони не припинили пити. Так. Вони п'ють і так, що їм заважає. Нічого не заважає. І на роботу ще ходити не треба. Є алкоголь, є наркотики. Хто чинив насильство, той і чинив насильство. Це є у всьому світі, не тільки у нас. У нас кажуть, що низький такий рівень домашнього насильства. Ні, це не так. У всьому світі він однаковий. Але десь там виявляють, а десь ні. До речі, в Дніпрі, порівнянні з всією країною, дуже високий рівень насильства. Це тому, що працює поліція. І люди, соціальні працівники, вони це дуже розуміють, хто дотичний до проблеми. Що тому, що виявляють, тому, що фіксують випадки, тому у нас є багато цих випадків. Більше, ніж у всій Україні. Дивіться, зараз є статистика якась, більше звертаються жінки, наприклад, які потрапляють. У нас подвоїлося звернення в нашій організації. Ми ж громадська організація, по нас не можна робити якісь там зріси і казати, що щось там у всіх так, як у нас. Але якийсь контакт з поліцією є у вас? Є контакт з поліцією, були і кейси спільні.
були жінки, яких ми намагалися влаштувати в місті для того, щоб ну там певну там кількість діб вони перебули ситуації насильства, сховатися. Були такі ситуації, коли не було насильства, але жінка залишилася на вулиці із-за того, що в неї це в перші там тижні карантину. Припинилася робота на ринку, вона подобово сплачувала за житло, вона сирота, в неї нема нікого, крім дитини. Ну і вона така стоїть, немає чим сплачувати, вона пішла з того хостелу і заплатити нема чого. А жила отак, що вона працювала, сьогодні отримувала зарплатню і сьогодні віддавала. Так багато людей живе. До вас звертаються. Куди звертатися до державних органів? Куди має звернутися ця жінка за правилами, за законом? Розумієте, ще одна проблема. Може, зараз в мене тапки полетять, так? Але я про це скажу. Не можна служби зараз у справах дітей, не можна соціальні служби використовувати для того, щоб вони розносили набори, продовольчі набори до бабусь. Це дуже важлива справа. Підтримати бабусь в цей час. Але дитинство зараз залишилося в такій ситуації, що треба сидіти на телефоні, не контактувати, а просто сидіти на телефоні, як це робила, добре, вдома так робили, я знаю, ми так робили, ще організації, які з дітьми працюють. Допомагали. Просто сідали і телефонували тим, кому ми допомагали протягом останніх 3 років. А якщо були сили, то і 4 і 5 років. Ми передзвонювались і запитували, а як ви там? У вас є що їсти? Що вам запропонувати? Як вам допомогти? Тобто це мали зробити були служби. Може вони так і робили, я не знаю. Але я читаю дописи, служба у справах дітей розносять продовольчі набори. Ну того не має бути. Немає так ну, бути. Ну бачите, не вистачає. У вас є контакти. Дуже невелика кількість соціальних працівників, які працюють у дитинстві і працюють з людьми один на один, так, напряму, так? На землі, скажімо. Поліцейських таких не вистачає. Не вистачає лікарів сімейних, не вистачає соціальних працівників. Тому зараз, хто керує влада, вони повинні розуміти, що ну, кризис у всіх сферах. Не можна перекидувати з одної на другу, тому що є оперативні завдання якісь. Якщо ми зараз стратегічно не спрацюємо, державою стратегічно не спрацюємо, ми через рік отримаємо бездоглядність, як 90 років ще там ну, відпочинуть на тому. А тут на місцевому рівні у вас є контакти з органами місцевої влади? Бачать вони цю проблему, ту, про яку ви зараз кажете? Я думаю, що це залежить від людини, і це теж є проблема України цілком, так? Якщо людина розуміє свої службові обов'язки, то вона і працює згідно цим службовим обов'язком. Але одна розуміє, інша не розуміє. Хтось пішов на карантин і просто сидить на карантині і все нормально, так? Ваші організації зараз, можливо, хтось чує, хтось зможе, хтось захоче допомогти. Конкретно вашій організації потрібна допомога зараз для того, щоб допомагати іншим? Ну, бачите, ми зараз йдемо шляхом, що ми не збираємо так допомогу і не закликаємо до допомоги. Ми хочемо давати нашим жінкам, які до нас звертаються, хочемо давати таку базу, яку у них ніхто не зможе забрати. Тобто роботу, можливість ну, просто рухатись. Ну, зараз, щоб вони захиститися в конкретній зараз. Ситуації. Вони випікають печиво, в нас дуже... І це, ну, карантин нам ніяк не завадив, бо вони жили в шелтері і працювали в шелтері. І це такий мікрокосм, який не можна ізолювати один від одного. Ну, вони ізольовані і так від світу. Тому ну, нам як можна допомогти? Купити в цих жінок печиво. А де така можна допомога? Купити цих жінок? Інтернеті. А інтернеті. Як знайти? Нас? Є нова пошта, безконтактно, прекрасно можна це робити. Тобто наша концепція, вона нормальна зараз в карантині ну, і далі працює. Тобто ці гроші допоможуть вижити ці гроші допоможуть, людям. Продасться печиво, або хліб, або от паска зараз пішла. І жінка ці гроші візьме і просто купить собі ну, курку, розумієте, і нагодує дитину. Як знайти в інтернеті вас? Мама один називається наша пекарня. Ми допомагаємо жінкам, допомагаємо мамам, які опинилися в скруті, в важкій ситуації, соціальній ситуації. Там тому сайт, Фейсбук, що це? Так, в Фейсбуці. Угу. І на сайті є в Фейсбуці. Мама один – це соціальний бізнес. Соціальний бізнес. Ми такі теж трошки ненормальний соціальний бізнес. У нас немає соціального компоненту, ми цілком соціальні. Тобто все, що є в тому бізнесі, належить людям, які в ньому працюють. І люди працюють із проблемою в цьому бізнесі. Це дуже важка і не завжди працююча модель, але ми нею рухаємося другий рік. Я дуже-дуже довольна цим, тому що
Ну, тому що просто просити у держави, просити у когось щось, це інше. Зовсім інше, чим жінка навчається сама і забезпечує себе і свою дитину. Ну, сподіваємося, почуть зараз тиждень перед Пасхою, можливо, будуть замовлення, більше замовлень. Так, у нас зараз вірю, дуже багато замовлень. Дякуємо дніпрянам, дякуємо всій Україні за те, що є ці замовлення. Люди розуміють, що вони ж можуть купити Пасху будь-де, вони можуть її спекти, але вони купують у наших жінок, в нашій пекарні, і це дуже класно, я дуже вдячна. Так, і думаю, що, ну, залишається тільки сподіватися, що почують ті проблеми, про які ви казали. Не вірю, що зараз, але на майбутнє, принаймні, ми їх озвучимо. Дай Бог, щоб наші діти жили в іншій державі, скажімо так. Так, для цього і будемо працювати. І ще раз дякую за розмову. Глядачам нагадаю, у нашій студії була Вікторія Федотова, вона голова правління недержавної організації «Мартін Клуб». Залишайтеся на 9-му каналі, усього найкращого і будьте здорові!